Стало відомо, чому депутат підірвав гранату. З'явилися звернення підривника і нові кадри. Російська пропаганда не може натішитись. Про все докладно розповім за мить. Ви на Фабриці новин. Мене звати Анастасія Федір. Починаємо. Сварка через надбавки і премії. Представник «Слуги народу» Сергій Батрин підірвав гранати у будівлі сільради на Закарпатті через конфлікт. Спочатку, за кілька днів до інциденту, депутат опублікував відео, у якому розкритикував старосту громади. Батрин обурювався, що в бюджеті на 2024 рік заклали 100 тисяч для директора комунального підприємства. Але при цьому в Кушниці ось уже кілька років проблеми з водою. Давайте послухаємо. А головне, що в цьому проєкті бюджету, що хочу наголосити, закладено знову 100 тисяч на нашого директора комунального підприємства «Кондора», як кажуть, Івана Васильовича. Ну, Кушниця вже 3-4 рік, вона не бореться з водою, тому що ніхто не бореться. Просто люди беруть, коли вже підходять до відчаю, і роблять своїми силами за свої кошти. Ну, що ще голова старається з того щось мати? Не розумію. Люди, якщо це все так вас влаштовує, раді Бога. Також інформація, що за кілька хвилин до вибуху Батрин сварився з колегами. Він наполягав на тому, що не можна під час війни виділяти сільському голові надбавку 50% і щомісячну премію у 100% від окладу. Про це повідомляє журналіст Віталій Глагола. Цитую. Швидше за все, саме це питання викликало обурення Батрина, оскільки у попередньому голосуванні він відмовився визнавати роботу голови сільради задовільною. Проте його претензії та аргументи на колег не подіяли, тоді він просто вийшов та повернувся вже з гранатами. Кінець цитати. Глагола зазначає, що Батрин втрутився в дискусію на сесії сільради, попросивши слова. Далі депутат дістав з кишені куртки 3 гранати, кинув їх на підлогу, внаслідок чого пролунали 3 вибухи. За справу вже взялася СБУ, слідчі почали розслідування за фактом підриву бойових гранат у приміщенні Карецьківської сільської ради Закарпатської області. Подію кваліфікували як теракт. Дії Сергія Батрина підпадають під статтю 258 про вчинення терористичного акту. Паралельно слідство веде і Національна поліція. Вона розслідує злочин за статтею 263 про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини злочину, опитують свідків і аналізують мотиви підривника. Тим часом обласна військова адміністрація скликала термінове засідання Ради оборони області. Планують ухвалити невідкладні оперативні рішення. Очевидно, що повз таку подію не могла пройти і російська пропаганда. Так звані воєнкори зловтішаються підривом гранати та іронізують, що депутат «Слуги народу» буцімто виявився завербованим агентом російського ГРУ. Таким чином натякають, що Батрин нібито зіграв на руку Москві і ліквідував колег по сільраді. Водночас інші пропагандистські помийки розганяють інформацію, що нібито причиною теракту стала тотальна корупція на Закарпатті, пов'язана з поділом грошей і вирубкою лісу. Нагадаю, що через вибух 3 гранат у приміщенні Карецьківської сільської ради постраждало 26 людей, 6 з яких у важкому стані. Медики також помістили в реанімацію самого Сергія Батрина, який влаштував теракт. Ось як це було. Тож чекаємо на результати слідства. Нові подробиці у цій справі повідомимо в наступних випусках, тому підписуйтесь на Фабрику новин, щоб не пропустити. І підтримайте це відео вподобайкою. Дякую, зустрінемось.